Це нещодавно завершився 2019-2020 навчальний рік, який був насиченим новими перемогами і досягненнями у сфері освіти, але водночас складним у зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції та змінами у навчанні. Складно було всім – дітям, батькам, педагогам, тому що дистанційне навчання для всіх було несподіванкою, однак всі добре впорались із поставленими освітніми завданнями та з хорошими результатами дійшли до завершення навчального року. За що велика подяка вам, дорогі діти, шановні батьки та педагоги. На порозі 2020-2021 навчальний рік. В умовах профілактики розповсюдження коронавірусної хвороби хочу ознайомити вас із правилами організації освітнього процесу та відвідування закладу освіти і перебування в ньому. Навчання у всіх закладах освіти міста розпочнеться традиційно 1 вересня, але є ряд змін в організації навчально-виховного процесу. Буде впроваджено обмежувальні заходи стосовно відвідування навчального закладу сторонніми особами. Тому урочисті лінійки до свята першого дзвоника в цьому році проводитись не будуть. Перший урок класні керівники та класоводи проведуть для учнів свого класу. Педагогічні працівники із батьками спілкуватимуться переважно дистанційно за допомогою будь-яких засобів зв'язку. Щоденно у закладі буде здійснюватись моніторинг стану здоров'я школярів і працівників. Шановні батьки, не забудьте про дотримання масочного режиму. Загалом, організація освітнього процесу в закладах освіти буде забезпечуватись з урахуванням вимог соціального дистанціювання, регулярного моніторингу та аналізу відвідування занять учнями з метою раннього виявлення збільшення захворюваності, з урахуванням дотримання вимог законодавства про освіту. Шановні батьки, прошу звернути увагу, що учні можуть здобувати освіту також за іншими формами навчання. Крім очної, є екстернат, сімейна, дистанційна форма здобуття освіти, що максимально відповідатимуть потребам захисту дітей, яким не рекомендовано за станом здоров'я перебувати в закладах освіти. Класні керівники та класоводи додатково повідомлять вам про правила перебування школярів у навчальних закладах. Дорогі учні, ласкаво просимо вас 1 вересня до школи. Здоровими та у гарному настрої!